Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 21 квітня, п'ятниця. Ми приїхали ввечері після роботи на дачу. Вперше за тиждень видалася тепла сонячна погода сьогодні і планую пересадити деякі квіти, висадити ті, що придбані, і, можливо, ще щось із розсади. Уже дуже гарно цвіте арабіс за спиною, порозквітали первоцвіти, примулки. Зараз перемкну камеру і все більш детально покажу. Ось так виглядає наш невеличкий внутрішній дворик здалеку. Примули відчутно піднялися. І на задньому плані арабіси, бачите, їм не вистачало сонечка. Перший сонячний день, і наскільки гарно відкрилися квіточки арабісу. За квітами не видно листочків, просто такі рожеві і білі килимки. Під горіхом піднялися хости, вже зелено під горіхом. А від здалеку під парканом я вже бачу, що розкрутилися равлики папоротей. Гіацинти цвітуть. Нарциси доцвітають. Зараз ближче трошки покажу. Минулого разу ми приїжджали, я знімала відео. Ці примули тільки-тільки розквітали, і їхні квіточки були нижче листочків. Ось так, як на цій, бачите, як примулці на цьому кущику. Вони були ось такі низенькі. А за тиждень піднялися, і тепер вже височіють над листочками примул. Дуже гарненько. Яскравий такий у них колір, фуксієвий такий, він більше рожевий, ближчий до фуксієвого, і з жовтеньким ось таким вічком, зірочкою у центрі. І край пелюсточок, він такий нерівномірний, нерівний, бачите, з таким ніби як зазубринкою по центру кожної пелюстки. Дуже сподобалися дощі газону із моховинки. Він на очах просто ставав все зеленіший і вже практично немає на ньому жовтих плям, які були після зими. Ось в деяких місцях залишилися, але дуже гарно видно, як моховинка почала наростати завдяки дощикам. І скоро буде однорідного такого смарагдово-зеленого кольору. Дуже швидко цвітуть мускарі, коли сонечко починається. Ось у них вже розкрилися квіточки. Коли квіточка розкривається, на кінчиках пелюсток, ось такі ніби як не до кінця розкриті дзвоники, з'являється біла ось така, бачите, облямівочка. У нерозкритих пуп'янків немає такої облямівки. І якщо зблизька ось так роздивитися, дуже чарівні квіточки. Це такі мускарі, у яких листочки вверх ось так стирчать. А там далі в мене є декілька мускарів, я їх минулого року тільки посадила. Вони трошки іншої форми, і кущик по-іншому розміщений, і квіточки в них інші. У цих мускарів, бачите, верхні квіточки, вони більш світлішого блакитного кольору. А сама вся нижня китиця така яскраво-яскраво синя. Дуже гарно спірейка розкрилася вже за цей тиждень. Яскраві такі плями теракотового, такого жовто-гарячого, красивого кольору в садочку. Це завдяки листочкам спіреї. Готується вже до цвітіння бурачок або алісум скельний, яскраво-жовтим він квітне. Бачите, вже також у нього пуп'янки от-от розкриються, чекають сонця. Піднялися півонії ранні. Я їх минулого року пересаджувала, звільняла місце. Ось буде один і другий пуп'яночок цвісти. Вони цвітуть, шкода тільки, що недовго. 3-4 дні минулого року тривало цвітіння, почалася спека і дуже швидко відквітли. Це найраніша півонія, яка в мене є на ділянці. Вона червоним кольором цвіте, низькоросла і дуже рано ось так розкривається. Поки інші півонії ще тільки листочки свої, у цієї вже набубнявіли пуп'янки.
дивлюся я відео інших блогерів на Ютубі, і щось мені здається, що швидше за все мені продали не ботанічні тюльпани, тому що я дивлюся, що в основному, хто показує свої ботанічні тюльпани, у них листочки іншої форми. А моїм тюльпанам це вже буде четвертий сезон, як вони висаджені. І у них листочки, бачите, ось такі широкі, цвітіння немає. Тому мені здається, що швидше за все мені продали просто маленькі цибулинки звичайних тюльпанів. Ось, наприклад, це мав бути сорт тюльпану Double Red Riding Hood. Ще ні разу він не квітнув. Це вже четвертий сезон. Я думала, цього року буде цвітіння, але, на жаль, немає. Тут має бути білий The First сорт на позначках. Уже навіть за ці роки ложечки поламалися. Ось і така картина у мене з усіма тюльпанами, які були придбані як ботанічні. Бачите, тут також широкий такий листок, схожий на звичайного тюльпана. Тому я навіть не знаю, що робити. Викопувати їх цього року, чи все-таки дати можливість їм розквітнути і подивитися, що ще за тюльпани. Тут має бути сорт Донна Белла ботанічний. І те, що мені насторожує мене дуже сильно, що у них у всіх ось такі однакові листочки широкі. Бачите, ось такі. От-от почнеться цвітіння чорної смородини. Деякі квіточки перші, бачите, вже навіть розкрилися. Я тут, поки дивилася тюльпани, трошки затерла один кущик. І стоїть незвичайно приємний аромат смородинового листя. Минулі вихідні ми, коли приїздили на дачу, ми зняли пакетики із рослини. У попередніх відео я щепила на звичайну бруслину європейську, бруслину Форчуна. І минулого тижня ми зняли пакетики і ось так накрили парничком із агроволокна. Це для того, щоб притінити від сонця. І мені ж цікаво, як за тиждень, що там з цими прищепами. Ось так вони виглядають за тиждень з однієї сторони. І з другої сторони. Ось ця гілочка, мені здається, що не прижилась, тому що бруньки засохли. А з цієї сторони виглядає краще. Але поки що ще говорити рано. Коли бруньки підуть в ріст гарно, тоді можна буде казати про те, що вони прижилися. Тут, швидше за все, з цієї сторони ще нічого не вийшло. Це у мене такий перший в житті взагалі досвід щепити. Тому дуже вам дякую за ваші коментарі. Мені ще під тим відео в коментарях радили ще серед сезону спробувати ще з плячою брунькою. Якщо в мене буде час, я обов'язково спробую ще так його підщепити, якщо нічого не вийде. Ось ще з цієї сторони покажу наш дворик. Дуже гарно біля арабісу ще квітне обрієта. Оцей рожевий килимок, ось такий пухнастий, це арабіс, а ось той блакитний позаду, це обрієта. І рожевий за нею також обрієта. Вони родичі, тому дуже схожі між собою. І зверніть увагу, минулого року було так само, ось в доріжці дуже гарно насівається насіння квітів, якщо їх вчасно не зрізати. Але за рахунок того, що там немає ґрунту, ось так легко видаляється непотрібне. Минулого року у мене тут насіялася обрієта, я пересадила її на іншу діляночку. А цього року насіялися квіточки, яких у мене багато на ділянці, тому я їх не буду залишати. Звичайні півонії, не ранні, ось в такому стані,
Бачите, тільки вони розкрили свої листочки. І навіть ще не видно пуп'янків. Для того, щоб їх побачити, треба розкрити ось цю верхівочку. Подивіться, як гарно цибулька за цей тиждень піднялась. Це цибуля на пачечці, коли я її сіяла багато років тому, було написано «Ботун». Цибуля багаторічна, вона внизу не дає цибулину, але ось так дуже гарно ранньою весною дає зелені. Потім вона відпочиває, коли літня йде спека, і всередині літа знову починає нарощувати молоду зелень. Тобто вона якраз в міжсезоння, ця цибулька. Полуничка ось так гарненько підросла. Ми її обробили, якраз приїжджали в період між дощами, підживили її добривом для полулиці, полили антихрущем і минулого тижня обробили препаратом свіч від грибкових захворювань. Така вона гарненька піднялася. І ось ця полуниця сорту «Презент», яка минулого року була в дуже-дуже поганому стані. Так само ми її обробляли з таким же графіком. Видно, що ось вона збирається цвісти. Відійшли кущики. Це їм третій рік. Цього року ми зберемо з неї урожай. І буду я оновлювати ці грядочки з полуницею. Цю також буду оновлювати, омолоджувати. Туйка, видно, що пішла в ріст. Ось у неї на кожному кінчику такі нові брунечки молоді, трошки іншого кольору. І позеленіла. Сподобалися дощики туям. Ще продовжує цвісти форзиція, барвінок. Ось тут синій-синій. Бачите, який красивий. Мускарі цвітуть. Анемони звичайні такі видові готуються до цвітіння. Примулки вже дуже гарно цвітуть. І ось ці баранці, як у нас на неї кажуть, видова примула. Такого яскравого жовтого кольору вона. Гіацинтоїдеси продовжують цвісти. Махровий у мене ось такий, бачите, сорт синій. Навіть цвітуть ті мускарі, які випадково потрапили в газон, де залишались цибулинки, які ми не помітили, коли ґрунт підрівнювали. Поки що ми їх залишили. Подивимося. Ось так вони в газончику квітнуть. І ось є в мене ще інший вид мускарі. Він ще в мене не розрісся. У нього інші листочки. У нього, бачите, листочки ось такі тоненькі і падають донизу. На відміну ось від цих мускариків. Квіточки доверху світло-блакитні. Бачите, змінюють колір. І такий ніби чубчик зверху пишненький. А ось цей сорт мускарі, у них сама квітка більша, але зараз цього не помітно, тому що вони пізніше цвітуть і вони поки що ще такого самого розміру. Але коли вони почнуть розкриватися, то вони будуть крупніші. І в них зверху немає переходу кольору і конусом таким доверху йде сам стержень з квітами. Бачите? І по кольору вони темніші, не такі яскраві. Позаду ті мускарі, вони відрізняються. Відрізняються формою, кольором, листочками. Дуже гарно за цей тиждень попіднімалися тюльпани. Дуже красиво це виглядає. Прижилися примулки, які я пересадила. Біленькі, ця рожева. Бачите, тюльпанчики вже ось такі зараз.
І взагалі тут підросло все під горіхом, була така трошки гола тут земля, і за тиждень вже яскраво все і зелено. Це за рахунок того, що почали хости дуже активно розкручувати листочки, під горіхом конвалія, ось там випустила вже свої листочки. Тут ще гарно зазеленилися герані садові. Дзвіночки вони ще з зими ось такі гарні вийшли, але зараз у них почали підніматися ось ці стовбури, на яких буде цвітіння. Квіткові вони будуть. Ось так зараз під горіхом все дуже яскраво, дуже такі насичені кольори, тому що горіх ще поки що листя своє не розкрив. На горіхові лише, якщо ми підіймемо погляд, ми побачимо, що лише тільки починають готуватися бруньки квіткові. Він спочатку відцвітає, а тоді тільки розкриває листочок. І зараз ось ще на кінець квітня під горіхом тепло, сонячно, всім раннім цибульковим хостам, всім-всім рослинкам вистачає сонця, тепла, і ми отримуємо гарне цвітіння навесні. А ще з часом всі ці квіточки порозростаються, і цвітіння буде більш пишне. Я відносно нещодавно закінчила цей квітник. Хости тут ростуть уже дуже давно, років, мабуть, більше 10 точно. Років 14, може 15, а цибулькові висаджені відносно недавно. Тюльпани я 2-3 роки тому пересаджувала сюди, розділила їх, бо їх у мене було небагато, вони росли в купочці, і потім я їх розділила по всій площі під горіхом розсадила. Нарциси минулого року тільки були розсаджені, також у мене було одне гніздо нарцисів. В іншому місці воно росло, і ось минулого року я їх під горіх сюди пересадила, уже рядочком. Гіацинти така сама історія, тому поки що небагато цих квітів, вони ось так по одному розсаджені, і з роками почнуть розростатися, і більш пишне тут буде цвітіння. Примулки жовтенькі, подивіться, вже все вищі і вищі стають. Ось ця примула дуже довго квітне за рахунок того, що вона повільна. Вона повільно розкривається, повільно підростають у неї цвітоноси, і вона дуже довго цвіте. Неспішно так. З'явилися вже ось такі гарні чубчики лілеї. Це біла така звичайна лілея. Дуже-дуже ароматна, трубчаста, ще кажуть, що вона лікувальна. Ось також, тут меншенька вона. Розкрилися вже рожеві гіацинти. Минулого року я їх розсадила. Це були маленькі дітки, ось від того рожевого гіацинту, що між білими та синім. В рядочок далі продовжила. Такі вони. Дуже-дуже яскравий рожевий колір. І на кінчиках пелюсточок такі ніби зелені дзьобики. І є такі білі смужки. Гарний такий він, яскравий цей гіацинт. Ось там, подивіться, ціла галявинка мускарі. Всі мускарі, які мені потраплялися під час вирівнювання ґрунта, я їх просто ось так в одне місце висаджувала. І, зрештою, в мене вийшла тут під гойдалкою, під ожиною, ось така ціла галявинка із мускарі. Дуже яскраво зараз виглядають ось ці темно-бузкові примулки. І там позаду трошки інший вид. Вони також більш фуксієвого відтінку, з вищими квітоносами. Надзвичайно яскраво виглядають. А там далі жовтенька примула підіймається. Тюльпанчики ось-ось розкриються, перші вже навіть розкрились. Ось там я бачу один червоненький. Позаду під горіхом. Це звичайні тюльпани, їм уже дуже багато років. Вони від самого початку ростуть
на дачі в нас. Минулого тижня я тут ще висадила ряст двох кольорів, білого і рожевого. Дуже мені хочеться, щоб у мене ріс ряст, а там рожевий ще цвіте. Ось, бачите, ну, він такий не рожевий, він рожевувато-бузковий, в нього не яскравий рожевий колір, а цей біленький поруч. Конвалії, бачите, як швиденько піднялися за тиждень, і навіть вже видно ось тут пуп'яночки, бачите, на конваліях. Ось так цікаво вони вилазять такими стрілами з-під землі. Листочки всі скручені в одну трубочку тоненьку, і потім вони починають розкручуватися, і всередині цієї трубочки цвітонос потім вискакує. Ось так, як там, бачите. Цим папоротям трошки прохолодніше, тому вони тільки-тільки починають витинатися. А папороті, які під парканом ростуть, тут сонце більше прогріває, тепліше їм під парканом, затишніше, і вони вже, бачите, як гарно розкрилися. Дуже люблю ось цей весняний період у розвитку папоротей. Мені подобається, як у них розкручуються листочки. Спочатку равлик ось такий закручений, і потім він починає поступово розкручуватися доверху. Гарне таке видовище. Красиво виглядає. Коли я купувала цю папороть, мені жіночка, яка продавала, сказала, що вона не повзе, але вона повзе від кореня. Ось, бачите, ось такі дітки. Іноді вони вистрілюють на відстані 1 метра від материнської рослини. Тому я його пообмежувала і щороку зменшую кількість для того, щоб вони не забивали тут одна одну. Ось цю потрібно буде прибрати. Цю прибрати, ось там дуже густо, щоб вони не загущали одна одну. Дуже пізно виходить із землі купена, найпізніше з усіх. Ось тільки-тільки, бачите, у купени з'явилися носики. І поруч, порівняно з купеною, бачите, ось це купена. А це брунера. Подивіться, наскільки швидкий у неї весною і стрімкий розвиток. У неї вже і листя досить гарно наросло за ці місяці, враховуючи, що щомісяць був холодний, дощовий. І вона вже цвіте ось такими чудовими, дуже яскраво блакитного кольору незабудочками. Надзвичайно красивий колір квітів. Яскравий-яскравий. Дуже мені подобається. Він на тлі ось цього темно-зеленого листя брунер надзвичайно яскраво виглядає. Ось так уже гарно в центрі бузульничок піднявся. Такого в нього зараз бурякового кольору листочки. Не дивлячись на те, що це тіньолюбива рослинка, але ось так весняне сонце його не пече, а влітку вже тут закриває тінь від горіхового листя. Ось так уже астільби розкрутили свої листочки. І нарешті неспішно, повільно, ось тільки-тільки починає з'являтися із землі роджерсія. Дуже пізно вона сидить, ось тільки кінець квітня, а вона починає тільки-тільки виходити із землі. Примулки зібольта, бачите, як уже гарно за тиждень підняли цвітоноси, і навіть уже колір є на деяких, скоро почнуть перші квіточки розкриватися. У мене тут висаджено 2 сорти роджерсії, один уже почав в землі з'являтися, а інший, другий, поки що я не бачу, він повинен бути десь тут. Ще не видно його, значить буде він ще пізніше. Примулки, які гарні, жовтенькі. Люблю цей весняний період,
квітень, травень місяць. Дуже швидко все наростає. На очах просто стає все вищим, зеленішим. Дуже гарно квітне. Барбарисик, бачите, як розкрив свої листочки за тиждень. Гейхера стала такого соковитого кольору. Дуже красивий в неї колір зараз, ось так весною. Молоденькі листочки, бачите, такого коралового відтінку блискучі виходять. Минулого разу я висадила дельфініуми. Ось один із них. І скажу вам, що не всі дельфініуми дожили до цього тижня. Багато їх просто скошені слимаками. Слимаки їх дуже полюбляють. З'їдають повністю молоденьку рослинку. Все ще цвітуть нарциси. Це завдяки ось такій прохолодній дощовій погоді. У спеку вони набагато швидше перецвіли, але завдяки ось цій погоді, яка була у нас, дощова, прохолодна, цвітіння нарцисів триває набагато довше. Позаду кущики спіреї. І подобається мені, як поєднується ось цей колір кущів спіреї із арабісом рожевим. Дуже красиво. Яскраво виходить. Бачу я ще там далі. Рожевий тюльпан починає розквітати. Тут у мене в основному під горіхом зібрані червоні, такі звичайні тюльпани. Але є декілька гнізд із сортовими. З білими і рожевими. І ось рожевий вже починає розквітати. Ось такий він, бачите, ніжно-рожевого кольору. Там ще за будинком під яблунькою розквітли тюльпани, які я минулої осені висадила. Зараз підійдемо туди, покажу вам. Коли ми в'їжджаємо в наш двір, ось це перше, що ми бачимо. Рожевий арабіс, позаду яскравого такого жовто-гарячого кольору спірея і попереду кущик білого арабісу килимком. Красива картинка. Ще так гарно вже розрослася моховинка таким зеленим килимом попереду. Добре відтіняє це все. Уже почали розкручуватися ось ці варієгатні хости з білими кінчиками на листочках. Гарно виглядають. Ще продовжують і ці нарциси квітнути. І там також, бачите, вже сидить равлик. Ось такі вони. Хтось їх також під'їдає. Бачите, скільки дирочок прогризано. Люблять нарциси. Сон-трава, мабуть, вже буде відцвітати, так і не дочекавшись сонечка. Бачите, яка вона всередині білого кольору пелюстка, а зовні пелюстка ось така бузкова. І багато-багато мілких таких пильничків, жовтеньких. І всередині також вона така, бачите, вся пухнаста. Колір спіреї зараз настільки яскравий, що аж виїдає око. Неоновий такий у нього відтінок, дуже яскравий. Красива вона ранньої весни, нічого тут не скажеш. І ось ця квіточка, яку ми разом з торфом принесли. Ось так вона виглядає. В неї такі листочки. Дуже гарно розростається, розповзається і квітне килимком ось таким. Буду її, мабуть, видаляти все-таки, тому що я дивлюсь, що її просто повно тут. Подивіться, бачите, скільки оце все проростають її насінинки. І я минулого року полола тут, вибирала всі її бульбочки.
Ось така вона. В неї всередині багато пелюсток. Бачите, два ряди пелюсток. Ось така вона. Розкривається ця квіточка на сонечку. В пасмурну погоду, коли немає сонця, вона закрита. Бачите? І пелюстки в центрі глянцеві. Коли сонечко особливо потрапляє, вони блискучі. Виблискують. А листочки на дотик дуже такі міцні. І весь листочок порізаний з такими жилками. Дуже красивий. Або ж, можливо, потрібно після цвітіння відщіпувати квіточки, щоб вона не сіялася. Я подумаю, можливо, я просто буду ось так після цвітіння квіточки відщіпувати, якщо в мене буде часу. Цього року я, мабуть, таким методом спробую. Якщо вона не буде насіватися і сильно розповзатись, то, можливо, залишу ось тут два кущики з краю. Вони тут не заважають, для того, щоб можна було милуватися її весняним виглядом. Вона, до речі, і все літо ось так гарно стоїть, ось такі листочки в неї, вони не щезають після цвітіння. Уже готується до цвітіння лохина. У різних сортів лохини пуп'янки виглядають по-різному. Ось тут, бачите, вони такі більш червонястого відтінку. У дюка бузкові ніби кінчики. Тут ще поки що глибоко пуп'янки сидять, тому що ці сорти пізніше плодоносять, вони і квітнуть трошки пізніше. Де більше на сонечку, тут також, бачите, такий бузковий ніби відтінок з'являється на пуп'янках. Ось ці тюльпанчики, про які я казала. Якщо чесно сказати, то на картинці в інтернет-магазині вони були набагато симпатичніші, ніж у житті. Ось такі вони із зеленою смужкою по центру пелюстки зовнішньому. А якщо всередину туди зазирнути, то колір не чисто білий, а він такий трошки як лимонний, теплий у нього такий жовто-лимонний відтінок з'являється. Ну, можливо, це перший рік просто. На сайті вони були набагато пишніші. Пишніші і крупніші. Якщо так збоку дивитися, бачите, які вони пухнастики, такі симпатичні. А рожевий тюльпан, він має також бути повним, таким піоновидним, махровим. Ще поки що в пуп'янку стоїть. І ось ці нарциси. Минулого разу ми приїжджали, я думала, що вони зломані, що щось впало зверху, тому що вони розкрилися і квіточка вниз дивилася. Але ось через тиждень приїхали і квіточка поступово почала підніматися. Уже тепер вони вбік дивляться. Ось такі в них яскравого рожевого кольору серединки трубочка. Щось середнє між кораловим і персиковим кольором. Така вона вся гофрована. Самі пелюстки зовнішні, їх 6 штук, і вони такі ось округлі із таким ось зубчиком, бачите, на кожній пелюстці. А цей ще більш махрову має трубочку. Ось такий він. Красивий нарцис. Я вже дуже пізно замовляла, тому не встигла. Вже махрові всі сорти були продані і залишилися тільки ось такі більш звичайні з трубочкою нарциси. Але також він дуже гарний. Мені хотілося, щоб це саме був білий з рожевим. Тому що тут, на цьому квітничку, ми з вами висаджували в основному білі, рожеві квіти і трошки додали
синіх відтінків небагато. Гіацинтоїдиси з'явилися вже нарешті з землі. Я бачу, що вони будуть квітнути. Не знаю, чи всі цибулинки, але ось тут, бачите, це квіткова брунька. Буде цвітіння пізніше. З цього краю інший сорт висаджений. Швидше за все, що це будуть білі, а то рожеві. Тому що тут серединочка, бачите, квіткова вона світлішого кольору. Ось і тут буде квіточка. Ось так, тюльпанчики. Там нарциси під яблунькою. З часом це все розростеться і буде пишнішим. Звичайно, перший рік після пересадки ще всі рослинки маленькі, боданчики маленькі, але основне, що всі рослини прижились. І далі я буду за ними доглядати, вони розростатимуться, медунка розростеться, і вже наступної весни тут буде пишнішим цвітіння. Морознички розростуться, буде набагато пишніше. Але і зараз гарно. Ще був у мене один сорт тюльпанів із трьох цибулинок, дві більш-менш крупні, а третя ось така чомусь міленька, маленька цибулинка. Хоча всі три цибулини були крупненькі при посадці. Не знаю, чому так вийшло. Тут ще, бачите, ось в такому стані пуп'янок у тюльпану. По краю я висадила тут махрові мускарики. Вони ще поки що тільки готуються до цвітіння. Вони повинні бути блакитного кольору з махровими квіточками. У них ось такі, бачите, зараз пуп'янки. І в них листочки також ось такі довгі і звисають донизу. А це той мускарі. Десь, видно, з ґрунтом потрапила цибулинка. Я їх спеціально сюди не саджала. Ось, пересаджувала шавлію. І видно, біля шавлії вони росли і потрапили сюди. Ось така примулка розкривається. Яскравого такого малинового кольору з жовтою серединкою. Понад доріжкою ось так пишно вже розквітнув сон. Це наш звичайний лісовий сон. Такий росте у нас у лісі. Десь же з лісу, мабуть, він і прилетів на ділянку. Ось такі в нього. На відміну від того сону, який я вам показувала до цього, в нього завжди ось так квіточки донизу опущені, а вверх вони піднімаються тільки після того, як вже відцвітуть. Такого він темного кольору і дуже-дуже багато ворсиночок на ньому, пухнасті такі квіточки. Гарно вже зазеленилися очітки. Далі під смородиною це очіток не справжній, а ближче це очіток іспанський. І зверніть увагу вже, як гарно розквітла порічка. Мені дуже подобається квіти порічок. Вони такі ніжні, сором'язливі, але якщо роздивитися зблизька, то дуже красиві, гарненькі квіточки. Поруч ближче, де на сонечку, смородина також розквітла вже. Ось ці кущики, які ближче до сонечка, бачите, почали розквітати квіточки. Такі вони у смородини. Також по-своєму дуже милі і красиві. Мені взагалі всі квіти подобаються. В кожної квітки є якась своя особистість, особливість. Ще квітне жимолость. Дуже гарно, дружненько так. Бачите, у жимолості на дзвіночки схожі квіточки. Ось такі вони тендітні.
довгі такі трубочки. І п'ять пелюсток. Десь літає джмелик. Ось там далі запилює квіточки. Чуєте, як гуде? Люблю джмелів. Ось він який пухнастий. Не хоче зніматися на камеру. Дуже він зайнятий, все, полетів. Ось так красиво, бачите, як жимолость квітне. А ще мені подобається, як ранньою весною хости ось ці виглядають, варієгатні, із білою облямівкою по листочку. Бачите, як вони красиво виглядають, особливо там, де більше сонечка. Ось цей контраст різкіше проявляється. Ось так. Це під іншою яблунькою квітничок. Я його також восени переробляла. Перемістила рослинки по-іншому, трошки згрупувала. Ті, що підгорали, висадила далі в тінь під яблуню. А ті, котрим не вистачало світла, навпаки, ближче сюди пересадила. І підсадила флокси шилоподібні. Малинового кольору, білого. Біленький, до речі, вже на пуп'янках. Ось він, бачите? Це буде білого кольору флокс. Раніше тут по краю ось ця шавлія росла і дуже сильно розвалювалась на доріжку. Тому шавлію я трошки далі пересадила, а наперед висадила флокси. Вони нижчі, вони вічно зелені. І мені здається, так буде краще набагато. Морозничок красивий, білий. І сюди я також висадила дельфіни. Ось він тут, бачите. Бруслина гарно пішла в ріст. І зараз навесні дуже яскраві в неї листочки. Яскраві оці прожилки жовтого кольору. Трояндочка, бачите, як уже гарно листячко наростила. Почала розквітати вишенька. Ось такі в неї цього року квіточки. Багато квітів. Подивимося, як зав'яжеться. Тому що цвітуть у нас вишні завжди дуже гарно, дуже пишно. Але потім чогось дуже мало зав'язі. Прочитала я, що для того, щоб зав'язі було більше, потрібно сорти, з якими буде переопилюватися вишенька. І тому посадили їй в пару. Ось тут ще одну. Вона цього року вже цвістиме. І ось там, бачите, ще одну. Три вишеньки у мене буде поруч. Подивіться, як тут гарно під цією вишенькою обрієта розквітла. Це її перше цвітіння. Минулого року вона висіялася під тими кущами обрієти, що я вам до цього показувала, прямо в каміння. І я її пересадила от сюди під вишню. І вже цього року вона квітне. Ось така красунька. Всі кущики відрізняються відтінками. Колір у них у всіх синювато-бузковий, але вони всі різних відтінків. Якісь світліші, якісь темніші. Ось така краса. Йошта розквітла. Це гібрид чорної смородини і агрусу. Ось такі в неї квіточки, бачите, які цікаві. Внутрішні пелюстки білі, а зовнішні пелюстки такі жорсткі і темного кольору, відігнуті. Під йоштою тут у мене розростається гвоздичка-трав'янка. Ось так зараз вона виглядає. Взимку в неї колір був бурий із зеленим, а ранньою весною вона починає наростати і стає ось така зелененька, гарненька.
та цибулька, яку ми разом з вами садили, ось отак уже показала носики. А ця цибуля на зиму була висаджена. Це були більші цибулинки. І поруч діляночка у мене була зовсім малюсінькі цибулинки. Вони зараз ось такі, бачите, невеличкого розміру. Але зійшла вся, рясно зійшла. Хочеться подивитися, що там з редисом. Редис ми також з вами висаджували. Є відео на каналі, я показувала, як я це роблю. Давайте зазирнемо під парничок, подивимося, як він там себе почуває. Редис зійшов, гарно зійшов, і там зійшла цибулька. І в порівнянні ось цією, яка була з надвору, бачите, вона нижча, чим та, яка під парничком. Під парничком цибулька вищенька, їй тут було тепліше. Тут різні сорти редису. Я на відео дуже детально показувала, які сорти висаджую. Кому цікаво, можете передивитись відео. Закриваємо. Під парниками набагато краще волога затримується. У нас сухі ґрунти, хоча зараз весна така мокра. Тому ці парнички більше захищають від дуже сильного дощу. Тут у мене буряк і морква висаджені, але я думаю, що їм, мабуть, ще рано, тому що було дуже холодно. Тут, де морква, поки що нічого не видно, є якісь перші ось паростки, але я поки що не можу точно сказати, морква це чи кріп, якого у нас завжди дуже багато, дико наростає по ділянці. З'явилися перші сходи бурячку. Ось я вже бачу. Бурячок почав сходити. Ось там. Як тільки більш-менш він рівномірно зійде, я парничок зніму. Тому що помітила, що буряк у нас не дуже любить рости під парником. Це було для того, щоб дощі не забили сходи, щоб можна було йому зійти. Ось бачите. Це паростки бурячка. Бурячок вже сходить. Ще поки що не дружно. Першеньки з'явилися, але вже є. І цим парничком шпинат висівала. Все це було в один день. Я вам знімала відео, показувала. Шпинат гарно зійшов. Це моє насіння. Минулого року я висівала шпинат матадор. Декільком кущикам дала достигнути, зібрала насіннячко і висіяла цього року. Ось так він посходив, бачите, дуже дружно, гарненько. Шпинат я вже вирощувала під агротканиною. Шпинату подобається під агротканиною, так що шпинат поки що не буду знімати агротканину. Хай так він в парничку і росте. Він просто виходить соковитіший. Хоча шпинат – це холодостійка культура. Його не обов'язково в парнику вирощувати. Я висівала все під парник, тому що ж дощі сильні, зливи, такі зливи йшли. Боялася, що заб'ється земля, і парник додатково захищав від ось цих злив. Колись на вагу купувала тюльпани після вигонки, мікс кольорів. І оце тюльпанчики з того міксу. Вони яскравого такого темно-рожевого кольору, ближче до червоного, я навіть точно не знаю, який це відтінок. І пелюсточки, кінчики пелюсток, ось такою білою облямівкою. Він ще не розкрився, потім, коли розкриється, я вам покажу. Гарні тюльпани, подобаються вони мені. Тут десь жовтенький повинен бути, швидше за все, ось цей, різних кольорів. Але з вигонки тюльпани мені не сподобалося брати. Дуже великий відсоток квітів просто взагалі не розквітає в перший рік. Деякі тільки на другий рік розцвітають, і основна маса на третій рік. Ще ми з вами тоді висадили горох, коли садили шпинат, редис, в той же день і горошок висіяли сухим.
сухим, по холоду. І ось я бачу перші горошинки, бачите, сходять. Але оскільки цю ділянку я парничком не накривала, то подивіться, яка різниця, як сильно дощі забили землю. Сподіваюся, що горохові це не завадить. У нього дуже міцні паростки. Ось ще один горошок. Ось, бачите, також це паросток горошку. Ось горошок. Але поки що вони одиничні. Таких рівномірних сходів я не бачу. Найдружніше ось цей рядочок сходить. Ось, бачите, один, другий, третій, четвертий. І ось так пішов сходити. Будемо чекати. Сподіваюся, що він потім дружненько зійде, що це перші паростки тільки. За парканом, для того, щоб не лізли бур'яни на нашу ділянку, ми висадили барвінок. За багато років він розрісся. І подивіться, як це красиво. Синє-синє море барвінку. Зараз сонечко вже на заході. Нарешті воно вийшло, порадувало нас своєю присутністю. І барвінок дуже любить сонечко. Квіточки він повертає завжди на сонце. Ось бачите, як це красиво. Дуже красиво. Але барвінок надзвичайно агресивний. З ділянки я його прибрала, тому що я просто не встигаю за ним дивитися. Він пускає відростки на велику відстань. Одразу ж вони вкорінюються. Сама дернина під барвінком дуже така жорстка стає. Навіть почав він задушувати яблуні в саду, врізатися в ці яблуні, в стовбури. І мені довелося його з-під яблунь забрати. Але ось так, там, де немає саду, городу, де просто територія, щоб ось так не росли бур'яни, то краще нехай росте барвінок. Він вічно зелений, стелиться килимом. Я його підстригаю один раз на рік. Після того, як він активно починає весною нарощувати пагони. Ось зараз квіточки відцвітуть. І зверніть увагу, ось це лізуть молоді пагони. Саме ось ці пагони виростають до метру довжиною. І я їх всі підрізаю ось на таку відстань. Цей барвінок я минулої весни не встигла підрізати, в мене не було часу. Його я підстригала восени. І підстригала я його дуже коротко, тому що тут горіх над ним наш росте, і мені потрібно було визбирати горіхи, і їх не було видно за висотою барвінку. Тому я його дуже коротко постригла, і незважаючи на це, подивіться, скільки на ньому цвіту навесні. Як це красиво, дуже гарно. Синє-синє море барвінкове. Ось так зараз виглядає цибулька екзібішен, яку ми разом з вами пересаджували на відео. Наче все в порядку з нею. Трошки підсохли кінчики, але вона вся ось так вверх стирчить і виглядає гарненько. А ось так виглядає капустка. Капустка рання і капуста пекінська. Потрібно щось думати зі слимаками, тому що я бачу, що у пекінської капусти згризені майже всі листочки. Сюди десь заповз слимак, йому було затишно, сонця не було. Була така дощова похмура погода. І це був просто рай для нього. Бачите, що він залишив нам із капусти. Ось так. Сподіваюся, що вона, звичайно, відійде. Зараз пройдуся, пошукаю, може знайду злочинця, зберу його руками. Але ось слимаки останнім часом у нас дуже велика проблема. Капустка вся прийнялася, виглядає гарненько там, де вцілілі капустинки і не повністю згризені листочки.
Зараз, якщо будуть сонячні дні, слимаки будуть менш активними, тому що по сонцю вони ховаються в нірки. І, можливо, капуста відійде. Ну, що ж зробиш? Така вже цього року погода. Серединки, я бачу, там здорові, не згризані. Буває, що слимак підгризає повністю все, зовсім нічого не залишається. Але тут, я бачу, він трішки залишив, згриз тільки м'якеньку частину листочків. Ну, будемо сподіватися, що вона відійде. А ось зранку сонечко світить, і я зверху бачу, що тюльпани розкрилися. Зараз спустимося, подивлюсь, які вони. Дуже люблю дивитися на свій садок із вікна. Гарно видно і всю картину, всі клумбочки, квіточки. Видно ліс через дорогу. І чутно спів пташок. І зразу стає видно, де ще можна щось досадити, де щось треба поправити, коли ось так зверху дивишся на клумби. За горіхом уже звільнила вчора місце під посадку рододендронів. Тепер ще залишиться зробити там кислу яму для них. Але це не сьогодні. Сьогодні багато іншої роботи. Ось так ці тюльпанчики зранку розкрилися, коли вийшло сонечко. Це ще не повністю, а це ще в пуп'янку. А тут розкрився тюльпан повністю. Такі в нього дивні пелюстки, бачите, розсічені. Колір дуже приємний, лимонний, білий з лимонними відтінками. І більш туди всерединку жовтіший. І ось такі гостренькі прилисники, бачите. Ось так вони вверх дивляться голівки і на сонечко розкриваються. Подобається мені, як виглядає ревінь. Нічим не гірше, ніж декоративні рослини. Подивіться, яка краса. Ось ці переливи кольорів від яскравого такого знизу. Червонясті відтінки, коралові відтінки. І до жовтих зверху. Дуже гарно. А ще розквітла сливка. Ось такі в неї квіточки. Все цвіте, пахне. В сонячні дні тут комаха літає. Зараз уже надвечір ближче, тому бджоли немає. А завтра зранку, якщо буде сонечко, буде бджола літати. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого. І до наступних зустрічей на каналі.